Руденко Александр Павлович, уродженец всеобщего рукописника. Я хочу прочитать верши, которые написал. Помогите ближним. Цей верш я присвятил небайдужим людям. Помогите ближним. Помогите ближним. Помогите дальним. Все равно, чем именно. Подберите женщину, одиноко стоящую на обочине. Не спросите имени. Помогите ближним, помогите дальним, все равно, чем именно. Подберите кошечку, крошечку, сиамочку, белую крапинку. Назовите Дашечкой или Мусечкой. Помогите ближним, помогите дальним, все равно, чем именно. И душа оттает, ледяная глыба. Когда помогаешь ближним, когда помогаешь дальним, все равно, чем именно. Все мы, словно ветки яблони, тронешь дальние, отзовутся ближние, тронешь ближние, отзовутся дальние. Помогите ближним, помогите дальним, все равно, чем именно. И душа оттает ледяная глыба, когда помогаешь ближним, когда помогаешь дальним, все равно, чем именно. И Армагеддон отступит. Конец света страшный. Когда помогаешь ближним, когда помогаешь дальнему, все равно, чем именно. Как фары дальнего света, что светят издалека. Душа – светильник человека. Светя другим, сгораешь сам. Я дуже люблю японскую поэзию. В комнате двух. Я и свеча сгоревшая. Одинокая старость. Я, словно вещая птица Феникс, снова и снова возрождаюсь из пепла. Зараз я почитаю хокот, прилеж на украинском языке. Рощавана виском, а заля лежит, який жорстокий світ. Зачарувала мене дівчинка глуханіма, віночку із хризантем. Я і ліс. Ліс – найкраще місце для спогадів. Хоку – це три вірш, і одним із таких класиків японської літератури був Басіл, який написав таке хоку. Озеро старе, жабка сплеснула, знову пішла. Я написав свою хоку, взяв першу строчку, написав свій вірш. Озеро старе. Дві старі верби про щось тихо-тихо розмовляли. Зараз я почитаю вірш, який називається «Вічне кохання». Кохання наше, мов би, бусковий цвіт, білий чи блакитний, що весною з'являється на деревах. Я в тобі, а ти в мені, і кохання наше вічне. І я вірю, кохання то найбільше свято свят, то диво з див, цвіти бузок, білим і блакитним цвітом. Весна, весна, бузок цвіте, бузок бояре, білим і блакитним цвітом. Як жаль, що моя весна ж вже прийшла, і вже не повернеться ніколи. Цвіте бузок білим і блакитним цвітом. Як жаль, що моя весна ж вже прийшла, і вже не повернеться ніколи. Вдихаю ніжний аромат бузкових квітів. Неначе травневий мед, шукає по 5 пелюсточок, щоб подарувати тобі, моя кохана і єдина. Весна, весна, бузок цвіте, бузок бояє білим і блакитним цвітом. Як жаль, що молодість наша вже пройшла, і вже не повернеться ніколи. Дні бувають веселі і сумні, щасливі і дуже, щемливі, сумні і ніжні. Я в тобі, а ти в мені, і кохання наше вічне. Бузок цвіте, білий і блакитний цвітом. Наше кохання – то найбільше свято свят, то диво з див. Цвіте бузок, білий і блакитним цвітом, і кохання наше вічне. Зараз я почитаю вірш, який називається «Юда». Міняє краску, віру, шкіру і личину. Борідку бач собі причепив, і гарба наростив, мов би той шейлок, лихва,
з відомої п'єси Шекспіра. А все рівно люди його пізнають і весь час запитують. Це ти, Юда? Це ти, Юда? Проходять віки, але Юди не зникають нікуди. Вони, мов би, ті гасфери, вічно живуть на землі. Вони безсмертні, Юди-Іскаріоти, як і Каїни. І не помирають ніколи. Бережіться їх, люди, стережіться їх, люди, щоб не зрадили вас, Юди, і самі не станьте Юдами. Будьте завжди людьми. Зараз я прочитаю вірш, який присвятив своїй покійній мамі. Сон. Вона положила мені руку на обмір, перевіряє, не заболів ли я, мені стало так тепло і уютно. Словно в далекому дитинстві мама приснилась мені на рассвете. Детство – это далекая страна. В детстве мечтал повзрослеть. И что же, седые виски и белый снег в волосах. Мечтаю снова вернуться я в далекое детство.